В Україні можуть ліквідувати усі вищі спеціалізовані суди разом із Верховним, натомість створять один новий суд найвищої інстанції. Про це сьогодні заявила віце-спікер Верховної Ради та член Конституційної комісії Оксана Сироїд. Спростити складну чотириланкову судову систему та звільнити усіх 8 тисяч суддів Україні рекомендує Венеціанська комісія. Нових мають набрати за відкритим конкурсом, у ньому зможуть взяти участь і чинні судді. Також хочуть спростити систему суддівських органів. Завтра Українська конституційна комісія має намір остаточно затвердити проєкт змін до основного закону у частині судоустрою та передати його на підпис президенту. Віце-спікер парламенту Оксана Сироїд сподівається, до нового року Рада проголосує за оновлену конституцію. Нарешті ми дійшли загальної згоди, що ми таки перейдемо на триланкову судову систему. У нас не буде вищих судів, буде створено новий Верховний суд. І створення нового Верховного суду дозволить набрати нових людей. Суспільство ніколи не повірить, що ми робимо судову реформу, якщо ми не покажемо, що ми оновлюємо суддівський корпус.